Ассоциация профессиональных культурных спиннеров Федерации Кунг-фу Украины считает статус национальной федерации и в том роде назначает свое президентча. Также хочу напоминать, что мы працюємо разом с Ассоциацией профессиональных видов единоборств понад 20 років. Федерація учасниця Кунг-фу і Мачуя Олег Анатолійович Мусоловський. В цьому році відзначає своє 30-річчя. Третій раунд. Наразі зустрічаємо спортсменів. Підтримуємо. Третій раунд. Річника. Зарочанка Ярослава Тарачича. Third round. Ready. Go. Ассоциации профессиональных видов единоборств.
спорту. 2018 року. Граємо переможців та призерів.